bir şey bizle bir ziyarete geldi. Yani şimdi. Урочисто запрошуємо до об'єднаної експозиції української оборонної промисловості. Ми представляємо компанію «Укрспецекспорт», державну компанію, повноважного державного агента з організації експорту, а також імпорту продукції військового та подвійного призначення. Державна компанія «Укрспецекспорт» в цьому році відсвяткувала 25 років свого існування. Отже, ми заявляємо про те, що маємо 25 років успішного досвіду діяльності на різних ринках. Ми сьогодні на САХА Експо, для нас це дуже важливо, присутність саме тут. Тут ми маємо можливість поспілкуватися з нашими стратегічними партнерами, основними компаніями, які працюють в безпековому секторі Туреччини. Це Сенсан, Профітсан, СТМ, інші компанії, які ми маємо поточні контракти, а також перспективні проекти в різних сферах. Можу сказати, що досвід участі саме в САХА, той підхід, який сповідується до організаторів, достатньо інтерактивна така виставка. І ми раді цій можливості представити нашу продукцію. Здебільшого, враховуючи вже карантинні обмеження, дуже велика кількість віртуальних презентацій, представлень, тобто в електронному вже вигляді, в вигляді віртуальних турів, 3D-моделей. І тут на САХА це дуже чітко відчувається. От, тому нам для нас це дуже цікавий досвід участі саме в САХА в цьому році. Знаєте, у нас дійсно визначено стратегічні напрямки, по яких ми плануємо і вже співпрацюємо з Корейською Республікою. Це відбулося, зокрема, завдяки тому, що під час візиту президента Зеленського до Стамбулу і зустріч з президентом Ердоганом, між Укроборонпромом та ССБ була підписана стратегічна угода, яка і визначає напрямки, по яких ми співпрацюємо. Це постачання двигунів для всіх авіаційних платформ. І це, власне, там, де задіяна переважна більшість успішних українських підприємств в цій галузі. І ФЕД, який ви сказали, і Івченко Прогрес, безумовно, які ви знаєте, що ми імпортуємо безпілотники Барактар, і ми постачаємо, Україна постачає двигуни для безпілотників. В даному випадку для великого безпілотника ключі його живить українське серце, український двигун, який зіймає його високо в небо. Тому, безумовно, що ця співпраця, вона дає підстави розширювати і дуже сміливі, я би сказав, плани з точки зору того, що навіть в космічних програмах є відсоток української участі, який цікавить турецьку сторону. Я дуже щасливий з того, що наші українські підприємства настільки динамічно зараз розвиваються, що їм є що запропонувати в сучасному світі. Також ми розмовляємо про постачання наших газодобувних двигунів для всіх морських платформ. У нас є проєкти, знову ж таки, це корвети, які будуватиме турецька суднобудівна промисловість для України, для потреб Збройних сил України. Але також ми пропонуємо наші двигуни для того, щоб вони були інтегровані у всі проєкти, які Туреччина, скажімо так, розробляє на інших ринках. Тобто разом ми стимулюємо розвиток нашого спільного експорту. І вже приймаємо участь з нашим двигуном і морською платформою, яка має походження турецьке, на ринку інших країн спільно приймаємо участь в тендерах. Цікава також, безумовно, тематика високоточної зброї. Я наводив сьогодні приклад протитанково-ракетної системи «Скіф», де є компонент турецького походження. Це термальний тепловізор від компанії «Aselsan». От спільно разом з цим компонентом, це 100%, ми виробляємо цей продукт з українських компонентів і залучаємо вже частину від турецької складової. І це дає можливість нам казати впевнено, що ми незалежні від будь-яких інших постачальників. Це дуже важливо. Турецька сторона на сьогоднішній день підтвердила зацікавленість в тому, щоб локалізовувати подальше виробництво цієї системи у себе на території, у випадку, коли буде серйозне замовлення з боку Збройних сил Туреччини. А цікавість є, ми успішно виконали вже перший контракт. Постачання танкових дизельних двигунів для бронетанкових, скажімо, платформ. Це і Фертіна, це і танк Алтай. Досвід України в цій галузі достатньо серйозний, є інтерес. І це також було визначено як один з напрямків, по якому ми можемо і вже співпрацюємо.
авіаційне авіабудування. Безумовно, що потужності і можливості Антонова, наш середній літак Ан-178, наша мрія, яка може бути добудована спільними зусиллями Антонов-225. Тобто це також напрямки, які покладені в цю угоду міжурядову. Вона підписана в присутності двох президентів. І тому по цих напрямках, враховуючи спільні інтереси, ми розвиваємо. Є інші напрямки, і, точніше, інші приклади по високоточній зброї, керовані артилерійські постріли розробляємо. Розглядаємо можливість імпорту для, знову ж таки, для потреб Збройних сил України нові продукти, як, наприклад, протидії, системи протидії безпілотникам, які виробляє компанія «Рокетсон».